на території області у нас достатня кількість особового складу для того, щоб забезпечити публічну безпеку. Якщо зведений загін буде сформований і відправлений до іншої області, у нас також залишається достатня кількість особового складу, щоб забезпечити публічний порядок. Ми готові до виконання завдань за будь-яким сценарієм. Ми перевіряли нашу боєздатність, ми перевіряли наше реагування. Ми забезпечуємо охорону об'єктів критичної інфраструктури, також збільшується кількість нарядів на території міст, ну і в цілому по області. Тому я прошу також з порозумінням відноситись до можливих перевірок, які здійснюють поліцейські. Ми інколи отримуємо відповідну інформацію, яку спільно з працівниками СБУ перевіряємо. Ніяких порушень прав громадян, якщо це буде безпідставно, з нашого боку допущено не буде. Прошу всіх не панікувати, ви захищені. І ми готові для відбуття будь-яких зовнішніх та внутрішніх.